Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. І до новин. Як знайти роботу, якщо ви щойно закінчили університет? Чи існує у Миколаєві фінансова підтримка студентів з боку місцевої влади? Про це і не тільки йшла мова на засіданні Ради з питань молодіжної політики. Засідання розпочали з обговорення діяльності програми «Молодь» за 2017 рік. Серед ключових завдань – забезпечення інтелектуального розвитку молоді та створення умов для отримання знань та навичок поза системою освіти. Минулого року учасниками різноманітних проєктів стали 60 тисяч молодих людей. Минулого року нами було підтримано заходи 18 інститутів громадянського суспільства і було загалом підтримано 33 заходи великих проєкти, в рамках яких відбулося понад 100 локальних заходів. Однією з актуальних проблем є працевлаштування молодих спеціалістів. В управлінні з питань молодіжної політики розповідають, активно співпрацюють з обласним центром зайнятості. Для кращого інформування молоді працює інформаційний інтернет-портал. Там можна пройти спеціальні тести, які допоможуть визначити свої сильні та слабкі сторони. Наразі їх 11, проте сервіс цим не обмежується. Ще в нас є таке автоматизоване робоче місце, яке називається профконсультант. Це робоче місце в нас знаходиться в центрах зайнятості, тому чи на інтернет-платформі ви можете це зробити або звернутися безпосередньо до нашого фахівця. Також на засіданні Ради анонсували проведення міжнародного турніру з боксу, присвяченого пам'яті 68 героїв-десантників. Спортивне свято відбудеться у спорткомплексі «Надія» з 23 по 25 березня. Володимир Степанов, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Убери спорт для себе. Спортивна федерація «ІФІТ» вкотре організувала захід для дітей. А саме показові виступи від учнів спортивних шкіл. Цього разу їх презентували вихованця Миколаївської загальноосвітньої школи номер 32. Восьмирічна Світлана завітала на захід, щоб познайомити своїх однолітків з аерокікбоксингом. Цьому виду спорту дівчина приділяє весь свій вільний час. Це спорт музикальної форми. Тут потрібно робити удари, бо ти з ким-то борешся. А це Ілля. Він учень 2 класу і теж займається аерокікбоксингом. Йому складно, але сьогодні він впевнено виконує композицію з використанням мечів. Ну, мені подобається роботи з оружием, акробатику, пригати. Ну, у мене з мечами тяжелее, ніж без оружия. Греко-римська боротьба, бокс, аерокікбоксинг, дзюдо, легка атлетика – це ті види спорту, з якими мають можливість познайомитись учні як молодших, так і старших класів. Хтось вперше спостерігає за виступами, а дехто має досвід у спорті. Наприклад, Ірина 5-й рік займається карате. Каже, їй подобаються усі виступи спортсменів, бо вона точно знає, для чого це потрібно. Чтобы вести себе хороший образ жизни, чтобы завоевывать медали, чтобы радовать родителей старших, чтобы быть здоровым, быть хорошей фигуре. Відволікти від комп'ютерів та смартфонів – саме це є головною метою організаторів. Вони рекламують безкоштовні спортивні секції, які знаходяться поблизу шкіл. Все, аби відстань від дому чи школи до обраної секції не стала на заваді. На сьогоднішній день зробили ми аналіз, діти, батьки відправляють дітей в ті секції, які знаходяться поближе. І ми тим самим намагаємося розказати місту, що є і платні секції, але є і безплатні. І безплатні знаходяться в їхньому районі. Аби зацікавити дітлахів ще більше, організатори влаштували естафети. Для найспритніших підготували дипломи, грамоти та медалі. Ольга Бережна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо. Зустрінемось з вами менш ніж за півгодини, тож залишайтесь з нами та на телеканалі Миколаїв.